почати з довоєнного життя сім'ї Панковичів. А вона складалась з Євдокії та Миколи та їхніх трьох дітей. На жаль, ще задовго до початку подій Другої світової Микола отримав серйозну травму в шахті, через що він залишився інвалідом до кінця життя. І от через те, що їхній батько не міг більше працювати і забезпечувати сім'ю, сім'я торгувала фруктами з їхнього саду та так заробляла собі на життя. Що ж стосується самого Калуша, це є містечко в Івано-Франківській області, тоді ще Станіславській, то він був досить швидко окупований та відразу ж почались нацистські акції, тобто винищення євреїв по їхньому національному признаку. Перше це відбулось у 42-му році. Це почалось із винищення 380 євреїв. Потім було створено так зване Калузьке гетто, тобто в самому містечку, і за історичними свідченнями туди було зігнано 6400 євреїв, не тільки з Калуша, а й з навколишніх сіл та менших містечок. Потім було розстріляно ще 800 євреїв через так звану неспроміжність працювати, як це зазначується в документах. Наприкінці 42-го року було прийнято рішення вивести все гетто в концтабір Белжиц, це у Польщі. І саме з цього починається історія порятунку. Молодий єврей Йозеф Єчик зміг якимось чудом втекти з поїзда, який віз євреїв у концентраційний табір. А по дорозі там перший час він переховувався у поляків, але через нацистську облаву він був змушений втекти і далі продовжити свої скитання. Так він познайомився із Андрієм Панковичем, це син уже ще названих Юдкії та Миколи, а він та цей Андрій повів Йосифа до свого дому та до своєї сім'ї. Вони погодились прийняти його на час, поки євреїв переслідують, та Йосиф, користуючись шансом рятуватися, привів туди свою наречену Регіну Лікворник. Їм зробили прихисток у стодолі, це є таке приміщення, там де охоронять сіну та солому для худоби. Їм там постелили на горищі, і час від часу вся сім'я їм туди носила їжу, тобто це було зручно через те, що можна було поставити їжу в відро для худоби, і всі інші думали, що це просто вони несуть їжу для своєї худоби, власне. Також варто зазначити, що весь час Йозеф та Регіна вони не перебували у сховищі, тому що вони переживали за життя своїх рятівників тобто вони могли кілька днів бути саме на горищі, а весь інший час тижня перебували в лісах та в полях, тому що це було небезпечно. Через те, що дуже часто проводились облави.
у 44-му році Калуж була звільнена з-під окупації, та Йозеф пішов у лави Червоної армії, а в 46-му році вони з країною одружились та виїхали в Канаду. А що ж до життя самої сім'ї Панковичів, то їхня доля після війни була досить важкою через те, що радянська влада їх переслідувала через звинувачення в тому, що вони нібито були кулаками. От. Але все ж у 50-х роках ці всі звинувачення були зняті, і вони змогли повернутися на свій рідний хутор. От.